Одна з кращих шкіл. Я просто хочу, щоб ми її повернули до життя, повернули наших дітей. 65 діток було і 35 дітей-вихованців дитячого садка. Ми все можливе робимо для того, щоб її зберегти. Ми рятуємо те, що не розбили. Це наше життя, це все, чим ми живемо. У нас були створені всі вже умови. Батьки задоволені, всі хочуть повернутися сюди. Я дуже хочу, щоб нам помогли, щоб ми могли працювати, вчити дітей.